Звільнений з неволі 1,5 місяці тому український журналіст Роман Сущенко звикає жити на волі, проводить більше часу із сином та вже готовий братися до праці. Чим нині живе колишній бранець Кремля, які має плани та що допомагає йому оговтатися після тривалого ув'язнення? Про все це Роман Сущенко розповів сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю. Із експолітв'язнем поспілкувався наш кореспондент Олексій Продайвода. Максим. Дуже приємно, Максиме. Сина Романа Сущенка я добре пам'ятаю. Коли восени 2016-го батька схопили в Росії, Максим записав своє перше відеозвернення. Отпустіть його ко мені домой, ко мені і мамі. Батько та син не бачились 3 роки. Це втрачені роки, оскільки я не бачив, як зростає син, як він розумніший, як він мужніший. Тепер увесь вільний час Роман приділяє синові, надолужує втрачене. То які у нас плани, Максим, на вихідні? Ну, у нас спочатку басейн, Раз. і потім вечором театр. Так. І ще, напевно, в неділю ми підемо на Захар-Беркут кіно. Кіно. Супер. Батько відпускає сина до школи Гарних оцінок. Па-па. і запрошує нас у свою редакцію. Сьогодні в нього перший робочий день. Колектив вже рідний чекає мене, вже є робоче місце. До затримання Роман Сущенко був власним кореспондентом Укрінформу у Франції. Поки що працюватиме в Києві. Хоче написати великий матеріал про наболіле, про в'язниці різних країн. Це було б цікаво, якийсь такий порівняльний аналіз, як це відбувалося в Росії через призму мого досвіду, і як це відбувається в інших розвинутих країнах, у тому числі в Україні. Уже на сходах інформаційного агентства теплі обійми від колег. Я до вас. Ми дуже раді вас вітати. Роман показує своє нове робоче місце. На стіні календар із малюнками, які він створив у неволі звичайною кульковою ручкою та харчовими продуктами. Зроблена за допомогою лушпиння цибулі, заварки чайної, а також кетчупу. От бачите, прапор Франції, отут кетчуп. Частину картин продадуть на аукціоні. Каже, є охочі їх придбати серед політиків та бізнесменів. Кошти підуть на підтримку родин українських в'язнів Кремля. Роман знає, як це важливо. Досі проходить психологічну реабілітацію. Мучать сни. Сновидіння, вони такі досить дивні, в таких сумрачних, темних тонах. Якісь люди, яких я ніколи не бачив, розумієте? І мені ще сняться, навіються ті самі речі, які відбувалися в колонії, свідками яких я був. Добрий день. Тримайтеся. Спокійний, незламний та мужній. Таким Роман Сущенко запам'ятався в російській неволі. Завдяки і знімальній групі «Сьогодні» спілкувалися з політв'язнем навіть попри заборону російських приставів. Ми не задаємо. 3 роки по тому Сущенко згадує і синьо-жовтий мікрофон каналу «Україна», і журналістку «Сьогодні» Людмилу Горбач. Я дуже рада вас бачити без тої скляної перегородки, без людей, які кричать «нічого не питайте» і говорять російською. Дякую вам. Можна? Звичайно. Дякую. Я пам'ятаю мікрофон, корпоративні ці брендовані, тобто я добре пам'ятаю. Я відчув, що колеги солідарні зі мною прийшли тут підтримати, і рідні прапори, рідні кольори, вони, звісно, що таке піднесення. І коли повернувся навіть туди в камеру, мені десь, години 3-4 я такий був задоволений, там згадував все, думаю, супер. На добру згадку «Сьогодні» лишає Сущенкові скромний дарунок. Сьогодні кава буде смачніша, ніж раніше. Олексій Продайвода та В'ячеслав Вендичанський. «Сьогодні» канал «Україна».